Мої вітання глядачам телеканалу «Віта». Це програма «На часі». В умовах повномасштабної війни і попри різні виклики і труднощі, культурний фронт продовжує працювати і дарувати гарні емоції українцям. Театр сьогодні – це надпотужна терапія, яка здатна творити дива. Тож про роботу Вінницького академічного музично-драматичного театру імені Садовського говоримо сьогодні у програмі «Як тримаються режисери, актори, працівники театру, рятують глядачів і себе та створюють нові проєкти». Тож про це і не лише говоримо сьогодні у програмі, і я рада представити гостю студії. Це Світлана Фецайло, керівниця літературно-драматургічної частини Вінницького академічного музично-драматичного театру імені Садовського. Пані Світлано, дуже рада бачити вас у нашій студії. Доброго вечора. Я теж надзвичайно втішена, що ви запросили саме канал «Віт». Дякую. Тож, про все поговоримо трішечки згодом, про цікаві проекти, про роботу, власне, театру сьогодні. Але передусім пропоную переглянути короткий відеоматеріал і перейдемо до розмови. Добре. Культура під час війни – також зброя. І сьогодні культурні установи використовують весь арсенал своїх можливостей, щоб дбати про українців. У перші дні повномасштабної війни Вінницький академічний музично-драматичний театр імені Садовського став на захист України. Хтось із працівників та акторів на передовій, інші – волонтерили. Шили спорядження для військових, плели маскувальні сітки, допомагали теробороні. Та під час війни музи не мають мовчати, тому повертаються театральні вистави, створюються нові культурні та благодійні проєкти. Мистецтво допомагає українцям легше давати раду своїм переживанням, освоїтися у новій реальності, гуртуватись і зберігати своє. Пані Світлано, хочу пригадати такий важкий для всіх українців період – це початок повномасштабної війни. І якщо говорити про роботу театру, це от з однієї війни, ковідної, я пам'ятаю, як було непросто будувати тоді роботу і тоді повномасштабне російське вторгнення. Але за цей час відновили роботу, були і гастролі за кордоном, зараз є і нові проєкти. Працюєте, розвиваєтесь, тримаєтесь і тримаєте українців, вінничан сьогодні. От як вдається, попри все, і завдяки чому? Ви знаєте, завдяки тому, що ми українці. Ми сильна нація. І в цьому ми переконалися. Пам'ятаєте ті перші дні, коли розпочалась війна, і коли діти, жінки, пенсіонерки старшого і молодшого віку робили оці коктейлі Молотова, всі, навіть діти. Угу. От. Це означає, що нашу націю… приносили продукти, одяг, що, речі, що завгодно, хто що міг. Так. І сітки плели, і все. Тобто всі робили хто… тільки що міг. Ми теж підключилися. Перші дні, перші декілька днів ми не виходили на роботу, тому що сказали поки що почекайте, посидьте декілька днів. Але згодом ми прийшли до театру і теж плели сітки. Дівчата наші шили оці маски різні. Спорядження для військових, для тероборони. І жилети, і потім оці сумочки для першої допомоги, надання першої допомоги. Тобто дуже багато робилось для цього. І потім хочеться, знаєте, от сказати, що оцей такий зрушення таке у нас прийшло з квадратом. От саме цей молодіжний центр «Квадрат», вони зателефонували нам і кажуть, а як ви на це дивитесь? А ми подивилися дуже добре на це. Звісно, адже через повітряні тривоги не було ж змоги ми працювати. Ми не змогли, у нас нема, на жаль, сцени такої в підвальному приміщенні. Ми лише можемо людей там прихистити. Ось. А такої не було. І ось коли нам запропонували, знаєте, одразу подумала, що показати, от якось перше. От. Я пам'ятаю, я запропонувала, кажу, от у нас є дуже гарна вистава «Бог пообіцяв». Вона настільки щемлива історія про просте, про вічне, колись її поставила Оксана Бандура. Ось і три пінгвіна і голубка. Здається, дитяча історія, але
вона про нас. Про вміння прийти на допомогу, про вміння розуміти один одного, підтримувати один одного. Ну, уявляєте, що до пінгвінів прилітає голубка і приносить запрошення на Ноїв ковчег. Але тільки два їх, а їх є троє друзів. І хоча один такий задиркуватий, але як його залишиш? І ось як він приходить, вони його туди протягають. Да? І що відбувається? Це просто неймовірно. І коли вони там переглядають слайди, і ось це мій дім, це моя матуся, а це ми маленькі. Да? Вони ніби дивляться, переглядають свої світлини. І тоді у залі, у цій затишній залі, було багато дуже переселенців, які змушено залишили свої домівки. Ви що побачили, як вони плакали, як вони потім обіймали акторів, як вони до нас підходили і дякували, і головне, що були батьки і були діти. І ось з цього ми почали так цю дружбу з квадратом і з переселенцями. І спочатку якби ми показали ті вистави, які ми можемо на цій манюсінькій сцені показати. Але технічно. Можливо. Але потім ми якось вирішили, що ми покажемо про квітку цісик. А сцена у нас же величезна, і там ідуть і слайди, і все, і як вмістити. Вмістилися. І коли закінчилась вистава, і ми стали так, що глядач нас не бачив, ми просто обійнялися всі разом і стояли. Ми не могли зрушити з місця. І підходить до нас жіночка з Маріуполя і каже: «Дайте слово, що ми відбудуємо театр, і ви приїдете». І ми вже стали плакати всі разом. Всі гуртом. Тобто ось таке, знаєте, єднання, і дитячу казочку показали. І потім, коли ми вже дали нам дозвіл працювати все ж уже в театрі, тому що розумієте, що нам не зразу ми його цей дозвіл отримали. От люди до нас ось приходили, переселенці, тобто ми запрошували лише за запрошеннями, не брали гроші з них за квитки і все. І вони, звичайно, це для них потрібно, але не менш потрібно тим, хто залишився на території, коли постійні тривоги, коли не знаєш, що де відбувається, коли гинуть чиїхось, ну навіть знайомих, десь, як то кажуть, знайомі чи родичі, а після 14 липня, трагедії, коли загинули, після цієї трагедії, коли загинули багатьох із наших, хтось із знайомих, хтось із рідних, це взагалі катастрофа. І, звичайно, це слава Богу, що працює ляльковий театр, що працюємо ми, що працює філармонія, грають оркестри, так? І це дуже добре, тому що, як колись запитали Черчилля, чи потрібна ось, кажуть, що мало грошей, ми не можемо більше виділити на культуру. А він сказав, тоді за що ми боремося? Навіщо тоді, якщо не підтримувати культуру? От. І тому ось і Володимир Васильович Лозовський, наш директор, він там днював і ночував постійно, тому що так, ви не виїжджайте, я там є. Тобто він якось підтримував. Але з перших днів пішли і наші хлопці воювати. Це актор балету зі стажем, він уже такий, Руслан Гудзенко. Він колись служив в армії, і він в Нацгвардії служить. Ось і приїхав, знаєте, він якось приїхав, йому дали ось цю таку відпустку. І він, напевно, зо дві години сидів, от наші намагалися, а вони всі, оця молодша група, будемо говорити, трупи, вони всі дружні, ми ж з собою дружать, і сиділи, і намагалися його розговорити, через дві години він таки вже розговорився. Тобто вони абсолютно, він дивився на якісь жарти, на якісь слова, на якісь, і таке враження було, що він як не розумів. От. Як не тут. Як так. Не тут, він там. От. І двоє наших молоденьких акторів балету, яких якраз їх покликали в армію. Ось, і через декілька місяців розпочалась війна, і вони там. Ось це Вася Зборовський і Ілюша.
тому що він дійсно такий молодесенький 18-річний хлопчик прийшов до нас і мав влитися в трупу, але і вже репетирував навіть Ромео і Джульєту і мав вийти, але забрали його в армію. Ось і він пішов. І працівник сцени Володя Костюк теж на передовій. І ще у нас наш скрипаль Кірпічніков, Ігор Кірпічніков теж ось боронять землю нашу українську. Дай Боже, щоб швидше поверталися живі, здорові, дай з перемогою. Дай Боже, тому що, знаєте, весь час, коли читаєш ці новини, особливо та, на Фейсбуку, в Інстаграмі десь, а найбільше у Фейсбуку, і боїшся побачити якісь знайомі прізвища. От моторошно, так? Тому... Пані Світлано, от ви розповідали про те, що як чекали повернення театру глядачі, як щемливо вони сприймали вистави. І я собі лише уявляю, як щемливо цей момент сприймали самі актори, режисери, коли ковідний період, коли не мали змоги виступати, коли не мали змоги спілкуватися із глядачами. І тоді повномасштабна війна, і той момент, коли от всі ми не розуміли, що буде далі. І актори так само, напевно, не знали, коли вони зможуть вийти на сцену і чи зможуть вийти взагалі. Як вони проживають ось цей час, воєнний час? Дуже боляче. Дуже так, як і всі. Ми ж такі. Але вони творчі люди, і це впливає на те, як вони себе відчувають. Чи не впливає на те, як вони працюють, як вони себе відчувають на сцені? Чи навпаки більша віддача? Це стимулює працювати наповну? Знаєте, ще коли ти бачиш, скільки людей, от буває ж вистава, що ми намагаємось не продавати другий, третій поверх, так? Тому що ми ж не знаємо, а раптом тривога. Так? І тому... завжди дивляться, хто в залі. І от навіть буває так, що було якось і 50. Ну, тобто це дуже мало. Актори все одно на них, все одно грають для них, для наших глядачів, тому що вони ж прийшли сюди, їм хочеться тепла. А ось, знаєте, коли якось була дуже довга повітряна тривога, і ось тоді були і влучення на території Вінниччини, і нам вимкнули світло. А у нас вистава. І думаємо, напевно ж, ніхто ж не прийде. І тут світло подають о 5-й годині, а у нас о 17:30 вистава. І Володимир Васильович розповідається, каже, ти би побачила тільки. Заходять люди, заходять глядачі. Ідуть, тільки зробили декілька кроків, і вимкнулося світло знову, не стало світло. Вони виймають ліхтарики, присвітлюють, де їхнє місце, і рухаються. І хвилин 15 сиділи, чекали поки переключиться, переключиться це світло. То як же для них не грати? І їх було чоловік 100 тоді, ввечері прийшли, це відважні люди, тому що і з транспортом колапс повний, так? А вони прийшли. То як ми можемо не грати? Знаєте, ще коли ми цей репертуар укладали, да, на найближчі там дні, коли тільки почали, ми дуже обережно це робили, тому що не знали, як глядач буде сприймати ту чи іншу виставу. Тобто до війни це одне сприйняття, а під час це абсолютно інше. Сьогодні стільки біди і горя, щоб не зробити боляче. Так, більше щоб боляче головне людині. Не зробити боляче, тому що є люди, які реально вийшли. От у нас є така вистава «Селфі зі склерозом». Вона дуже добра, така про жінку вже в віці, яка самотня, але виявляється, що вона не сама, в неї є друг склероз. От. І оце склероз, у нас актор грає цього склероза. І є ще три чоловіки, яких вона згадує протягом життя, які могли б стати її долею. От. І це один актор, Олександр Редько грає, Клавдія Беріл, Григорій Серетюк, то з доброго склероза.
І Саша виходить постійно в образах оцих, знаєте, передягається і гримується на цей. Яка вона щемлива, ця історія. Але там є такий один епізод, коли вона згадує своє минуле і війну. Це Друга світова війна. І лунає сирена там, да, і вона згадує, як вони з мамою їхали тим поїздом. І хтось вийшов тихо. І його запитали там, чому ви вийшли. Я не можу це дивитись. Навіть не могли чути оцю сирену. Звук. Да? Звук навіть не могли. І потім, да, от як летять бомби, там бомбля, оцей от якийсь епізод. І тому ми дуже обережно. Ви вже тепер орієнтуєтесь на реакцію глядачів, як глядачі сприймають ту чи іншу виставу? Ну, ми вже подивилися, що, в принципі, оці у нас вистави сприймають нормально, і в основному це комедії у нас якось так ідуть. Угу. Да, там театральна комедія, детективна комедія, незвичайна комедія, от, музична комедія за двома зайцями, наприклад. Ну, от. І люди сприймають, ви розумієте, що абсолютно кожну виставу всі сприймають, ну, по-своєму, можна так сказати. Так, ми сприймаємо по одному, а ви по-іншому. Або ось, наприклад, ну, згадала за тими ж за двома зайцями. І, ну, я завжди говорю, що немає Олега Борисової і Крініціної. Ну, немає в нас. У нас зовсім інша проня. Але у нас така проня, от Тарас Мазур, він вирішив зробити, що вона така войовнича, за себе може постояти. І той Голохвастов ще й отримав на горіхи в кінці, коли її образа. Ну, ось. Тому, ну, якби кожну. Але у нас є вистави, які я їх дуже люблю з тим, що людина повинна щось виносити з театру. Ну, є у нас вистави, як ми їх говоримо, вистава десь анекдот. Да? Це весела історія, яку ти сьогодні прийшов, тобі хочеться настрою гарного, ти її послухав, посміявся від душі. От. Але залишає ось такий добрий слід. Це у нас там смішні гроші, гарнір по-французьки, занадто одружений таксист. Але дуже часто молодь і люди старшого покоління говорять, а от що у вас таке серйозне є? От хочеться, знаєте… Для мозку і для душі. Для мозку і для душі. Угу. Хочеться просто замислитись. Можливо, ще отой, щоб нерв микнувся і сльози потекли. Теж воно потрібно, знаєте, такий катарсис, очищення таке. І у нас такі вистави є. Це «Політ над гніздом Зозулі». Це неймовірно вона сьогоденна така вистава. Хоча вона вже має у нас строк, вона іде вже давненько у нас. От. Потім «Біла ворона». Це рок-опера. «Біла ворона», де співають, де танцюють, все наживо. Це наші актори роблять. Ось. Один відомий наш фотограф, я його запросила, а він каже, то ти хочеш сказати, це наші актори таке виробляють? Кажу, наш. Каже, я не думав. От. Вони можуть ще й не таке. Вони можуть. Потім «Ромео і Джульєта». Це просто неймовірна історія. Це мюзикл, от, який от, теж Тарас Мазур зробив. І «Гамлет». Ось «Гамлет» ми давно не показували. Розумієте, коли от випало те ланцюжок, як перервався, ланцюжок такий, а їх треба кимось замінити. Або з тих, що є актори, які не зайняті, а їх туди поставити. А треба, щоб вони рухалися так, як ці балерини наші. Да? От. І тому потрібно замінити. А коли нема ким, то ми поки що десь притримуємо. Є певні вистави, які поки що грають. Яку поки що. От, наприклад, «Летючу мишу». Ну так, ми хочемо, щоб вона повернулася. Уже Таїса Дмитрівна говорить, та я розумію, що ти її любиш, що все це добре. Ну треба, ну у нас вже є хлопці, які можуть
влитися, от там потрібно танцювати і все. Тому, звичайно, є такі в цьому труднощі якісь виникли. І у Театрі Садовського шикарний репертуар, кожен вінничанин про це знає. І ви кажете, що зараз змушені відмовлятися від певних від чогось. Але і разом з тим сьогодні театри України масово відмовляються от від російського репертуару. Ну, ми теж. Як і разом з тим знаходити сили, аби творити нове? Нові інші проекти. І ось зараз у нас наближаються новорічні різдвяні свята, і ми знаємо, вже звикли у Вінниці, що кожного року до свят Вінницький театр Садовського радує нашу малечу спеціальними виставами, спеціальними програмами і дарує нашим діткам свято, враховуючи, що той момент, що зараз вони позбавлені і нормального дитинства, і нормальних радощів дитинства. І вони все, і головне, що вони свята. Це розуміють. І вони це сприймають по-дорослому. Сприймають по-дорослому, так. І ви знаєте, в нас не було, на жаль, змоги поставити нову виставу, тому що зазвичай ми ж завжди щось новесеньке робимо. Ну, одна із це крайніх нових вистав для дітей – це «Красуня та чудовисько». Такий казковий мюзикл, дуже гарна. Хто не бачив, просто раджу. «Аліса в країні чудес», «Попелюшка», у нас є «Діймовочка та метелик». Тобто у нас є казки. «Квітка щирівної рукавички», до речі, дуже така вона патріотична. Це казка-притча з Гуцульського краю. Надзвичайно такі казки всі, які діти люблять. А «Русалонька» ось дуже гарні. І тому ми вирішили, що ми зробимо такий калейдоскоп з казок. Але у нас завжди, що Дід Мороз, Снігуренька там грала з дітьми перед виставою. Угу. А в цьому році вирішили, що це будуть казкові герої. Двоє у нас. Ось я бачила у вас на відео, якраз ви цей момент показуєте. Ось двоє наших акторів. Це Андрій Богданов і Артур Константинов. Ось вони грають з дітьми, співають, танцюють. І ви знаєте, я була в той час на касті, на перша, коли ми показували. Я теж танцювала, співала і скакала разом. Всі батьки, всі вчителі, всі танцювали, тому що от хочеться, от це, знаєте, виплеснути ті емоції. Угу. Ось, і діти, Боже, клас, клас, ми так вам вдячні, дякують. А відчуваємо, і ми це хочемо робити. Ось ми щасливі, що ми живемо в цьому світі казковому. Хтось думає, ох, як же їм легко працювати в цьому театрі. Але повірте, театр – це надзвичайно важкий механізм. Але ми намагаємося грати. Я провожу екскурсії ще по театру. Ось дітки приходять різного віку. Ну, от буває старшим, хочеться послухати. Ось. І діток я водила, і де костюми шиють, і де декорації роблять. Все нормально. Але я вам хочу ще сказати, що ми, крім того, готуємо зараз три нові проєкти. Три. Розумієте? Це вже буде у наступному році. Яка у нас довіра до Збройних сил України, що ми віримо. І вони такі різнопланові, ці вистави. Це Григорій Сиротюк робить виставу «Ніч вовків» на малій сцені. Це нашого українського сучасника. От. Крім того, ми з вами забули ще сказати одну важливу річ, що у нас тут поселилися Харківський театр. Актори. Прийняли акторів з Харкова. Така трупа невеличка їх. Вони вже навіть кажуть, що вже деякі повернулися до Харкова. Ось. І вони роблять тут свої проєкти? Вони спочатку, вони робили у Харкові «Хлібне перемир'я» за Жиданом. І запропонували, їм не вистачало акторів. Спочатку це були і актори Лялькового театру, і наших декілька акторів, які влилися у виставу. І з цією ж виставою їздили вже до Польщі.
ось, і нашу «Я б тобі небо прихилив». Ось, і, крім того, уже сам Олександр Ковшун, режисер театру, він їздив з ними і в Багдад. От, правда, не з цією виставою, а з іншою, з Калігулою, але їздив. І ось двоє хлопців з театру питали, ще коли ми їздили до Польщі, питали, чи не взяли б ви нас до себе. Ну, хоча б на півставки, ми готові. Ось. І ми їх взяли. І ось це знову двох ж таки акторів. Про підтримку і про єднання. Так. І Олександр Ковшун запропонував здійснити постановку нової вистави «За дверима». Це німецького драматурга. І навіть у цій виставі гратиме наша головна режисерка Таїса Славінська, Валерій Прус, Анатолій Вольський. Тобто таку команду він собі сколотив і працює декорації, вже готують декорації, вже наш художник Віталій Матущак уже декорації оформив. Ну, тобто все йде за планом. Тобто віримо в наші Збройні Сили України. І третя. І віримо в українців. І третя вистава – це музична, буде цікавинка така. Вона називається «Неперевершена», про таку дивовижну жінку, яка була, це американка, була і меценаткою акторів. А самій теж захотілося заспівати, але вона не мала голосу. Але вона зібрала величезний зал для того, щоб заспівати. І ось про її долю у нас ось така вистава ставить Тарас Мазур. Тобто ось такі три серйозні проєкти. Але навіть зараз, в перервах між тим, що вони шиють костюми, щось готують, ще і сумочку не встигають ось для першої допомоги. Ще теж намагаються встигнути, щоб пошити. Розумієте? І десь ходять ще. І я пироги пекла, от весь час ми передавали. Ось дівчата у нас ще підключалися. Я до них, вірніше, бо вони молоденькі, що мене в команду взяли, ми пекли пироги. Ось. І шиють, плетуть. Але разом з тим співають і вірять в Збройні Сили, вірять в те, що ми цю нечисть переможемо. І тоді от то вже ми заспіваємо і затанцюємо. Ми дуже цього хочемо, однозначно переможемо і віримо у наших захисників і захисниць, віримо в українців, які своєю підтримкою, своєю працею сьогодні, ті, хто у тилу, також наближають нашу перемогу. Вони ж мають повернутися, а ми їх чекаємо. А ми їх тут чекаємо. І, знаєте, події от сьогодення настільки нас виснажують, і багато хто буквально не знає, де брати ресурс, аби рухатися далі. І я от сьогодні дуже рекомендую нашим глядачам, вінничанам приходити у театр. От за переосмисленням. Де щось для душі, щось для мозку, як ви з вами говорили. І для діток. І говорили про те, що от прийти в театр і відчути себе у казці не складно. Набагато складніше цю казку створити. І я бажаю усім нашим театралам, акторам, режисерам, працівникам театру сьогодні сили працювати далі, тому що ви робите дуже велику справу. Ви сьогодні тримаєте емоційний стан українців. Бо ми хочемо цього. Ми хочемо перемоги, ми в неї віримо. І так буде. Так і буде. Бо ми на те заслуговуємо. У нас прекрасна нація, у нас чудові люди, красиві. Тому вони нам заздрять. Але нічого в них не вийде. Не вийде. Дуже дякую вам за приємну розмову. І я нагадаю нашим глядачам, що гостею програми «На часі» була Світлана Фицайло, керівниця літературно-драматургічної частини Вінницького академічного музично-драматичного театру імені Садовського. Ви дивилися програму «На часі» на телеканалі «Віта».